його вже випадок з фронту, відпустив собі чуба козацького довго. І хлопці кажуть, побратими, нащо він тобі? Він каже, коли буду мати час, поїду на рибалку. І якби я, каже, топився, то щоб мали друзі мене за що витягнути. Жартував. Але каже, якщо друзі не витягнуть, то апостол Петро мене точно забере до раю. Таку історію про загиблого військовослужбовця Ігоря Пришляка розповів отець Роман Гриджук. У 2004 році Ігор Пришляк вступив на географічний факультет Тернопільського педагогічного університету, розповідає його одногрупник Вадим Сайпель. Чоловік каже, на похорон приїхав із Хмельниччини, щоб попрощатися з другом. Полюбляв дуже бути на практиках, так як ми дуже часто виїжджали на різні практики. Він ніколи їх не оминав. Ну, був добрий, щирий, завжди говорив правду. Серед тих, хто прийшов провести бійця в останню путь – подружжя Олени та Андрія Берестецьких. Знаємо його як дуже такого чудового, гарного хлопця, молодого хлопця, який фактично зростав на наших очах. Що можна сказати? Дитина з села, все знаюча, все вміюча, поважала дітей, поважала своїх батьків. Дуже шкода, що так сталося, що ми сьогодні його ховаємо. Він завжди любив, так як наголошували, природу, рибалка. Він в човні ночував, бо і так це він був зв'язаний суцільно з природою. Саме, що хороше можна сказати, це про нього. Він був в дійсності справжнім патріотом України. Труну із військовим несуть до храму Покрови Пресвятої Богородиці. Після панахиди в храмі люди вирушають на місцевий цвинтар. Одногрупниця Ігоря Пришляка Ірина Задорожна каже, спілкувалася із бійцем, коли він лікувався після обмороження. Я от тоді побачила, що вони збирають газові балони, бо їм потрібно на фронт. Тому я написала Ігоркові, що я можу передати. І він отримав посилку і зразу там мені писав, ми почали переписуватись. Так, і він мені набрав якось по відео, ми спілкувалися. Це було більше півгодини, бо Ігорко мені робив екскурсію по місцю проживання, там от в тих місцях, де розбомблені будинки навколо. 7 серпня 2022 року Ігор Пришляк пішов служити в лавах Збройних сил України. Він проходив військові навчання в Англії, був водієм взводу вогневої підтримки. Про це розповіла сестра загиблого Ольга Божко. Каже, після одного із штурмів, в якому брав участь Ігор, його керівництво клопотало про присвоєння йому звання Героя України. Сказала розвідка за попередніми даними, там є орієнтовно 12 російських солдат, ну і потрібно їх зачистити. Але їх послали 35 чоловік, але на самому справді там було поза 60 солдат російської армії. І за цим боєм відслідковував дрон. А вони під час того бою захопили 8 полонених ходячих і 4 лежачих. До нього підійшли там головнокомандуючий, ротний, ну, і сказали, що ми хочемо, бачили відео і хочемо подати на Героя України. 22 березня Ігорю Пришляку мало б виповнитися 36 років. У нього залишилася дружина та двоє синів. Ганна Кісіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.